нами на зв'язку Отар Довженко, головний редактор онлайн-видання «Детектор Медіа». Вітаємо, пане Отаре. Доброго дня, всім привіт. Ну, останнім часом в соцмережах всі бурхливо обговорювали сюжет «1+1». Я так розумію, показаний в єдиних новинах. Це означає, що він показаний від імені держави. Україна про те, як журналістка в Лондоні підходить до п'ятого президента України в дорогому готелі і каже, що ви тут робите. Ну і Марина Порошенко хотіла її випроводити, і так як розказує журналістка, зламала їй ніготь. Ну і це якби найбільший хайп викликав оцей зламаний ніготь. Скажіть, будь ласка, а що це було? В принципі, 1+1 є негативно упередженим до Порошенка вже дуже віддавна. Тобто це почалося ще, по-моєму, до президентських виборів, тобто за часів, коли Порошенко ще був чинним президентом, і це загалом не змінювалося. Тобто тут би я це розглядав просто як логічне продовження тієї політики, яку канал 1+1 мав і до того. Та якщо говорити про те, що це було показано в марафоні, ну, я би не називав це, що це від імені держави. Та? Тобто все одно ці телеканали, які беруть участь у марафоні, наповнюють його, мають свої блоки, вони є приватними. Та? І шукати це не в тому сенсі, що це не відповідальність держави, а в тому сенсі, що не треба в цьому шукати якісь навмисні провокації з боку влади. Я цілком припускаю, що це було власне рішення інформаційної служби 1+1, яка просто багато років в різні способи цькує Порошенка і вирішила зробити це ще раз. Перед цим, кілька тижнів тому, була ситуація, коли з'явився цей дивний монолог, це дивне відео Медведчука, та, і в цей день... Наступний день після того, як це відео з'явилося, цілий день в різних блоках марафону знову повторювали це відео, і знову з різними гостями в різний спосіб обговорювали, що Порошенко такий самий поганий, як Медведчук. Та? Тобто, в принципі, це була єдина згадка про Порошенка за цей час, що ми спостерігаємо за цим марафоном. Тобто, в принципі, є таки справді певна упереджена інформаційна політика щодо самого Порошенка і його партії. Вони практично ніколи, майже ніколи не з'являються як гості марафону. В принципі, майже ніколи не з'являються як ньюзмейкери, але тут треба сказати, що і інші політичні сили майже не з'являються в межах марафону як ньюзмейкери. Виняток – це Юлія Тимошенко, яку періодично запрошують в блоці каналу «Україна», і партія «За майбутнє», представників якої запрошують в блоці 1+1, тому що ця партія пов'язана з Коломойським. Та, ну і от. Відповідно, так, це зразок поганої політичної культури, зразок того, що відбуваються ще якісь порахунки, розбірки і намагання зашкодити чиїсь політичній кар'єрі. Що стосується нігтя і самого змісту цієї ситуації, ну, мені здається, що це навіть смішно обговорювати. Цілком можливо, що дружина Порошенка могла якось неадекватно повестися у відповідь на появу журналістки, яка почала пхатися в їхню сімейну вечерю. Не думаю, щоб вона комусь зламала спеціально ніготь. Якби вона щось спеціально ламала, вона б, напевно, обрала не ніготь, а якусь більш суттєву частину тіла цієї журналістки. От. Але в цілому, скажімо так, якщо говорити про дії Порошенка останнім часом, якби хтось хотів приділити йому справді увагу, то він загалом там
допомагає армії, щось купує, щось привозить і так далі. На своїх каналах він на цьому піариться періодично, і його канали певною мірою намагаються компенсувати цей брак згадок в ефірі марафону. Але про його конструктивні якісь вчинки, та про його участь в посиленні оборони, про участь представників його партії власне безпосередньо в обороні, бо багато з них воює або бере участь там в територіальній обороні і так далі. Більшість українських медіа не повідомляє нічого. Ну, це от факт. Я вже хотів продовжити цю думку, цю лінію. Петиція, яку зареєстрували Еспресо, п'ятий там і прямий, відповідно, набрала відповідну кількість голосів, і вона буде розглянута, ця петиція. І коли ми бачимо, що там ясно, що влада ніколи не любитиме опозицію, а в Україні це завжди так було, ну і зрештою в інших країнах. Тому це нормально, ми розуміємо, але коли ведеться навіть на тлі війни така нечесна гра, нечистоплотна, ну, це, скоріш за все, оця тяглість нашого історичного моменту, я вважаю. Адже з одного боку виливається різне там помиї на нібито марафоні, да, який має бути абсолютно неупереджений, а з іншого боку ці канали просто блокуються, їх виключають з етерного мовлення, взагалі ніяк не пояснюючи. Тобто ми розуміємо, що це якісь такі російський слід культурний, тому що насправді пояснити це якось інакше, ну, я не знаю. Можливо, у вас є якісь міркування? Ну, мене це теж дивує, я про це вже не раз казав, як наші керівники держави можуть одночасно бути, в принципі, такими величними, так би мов, ну, в хорошому сенсі слова величними, тобто такими, що викликають захоплення і співчуття в усього світу, і в той самий час настільки дріб'язковими. Тобто вимкнення цифрового ефіру трьом каналам, які вкупі мають кілька відсотків частки, це дуже дріб'язковий вчинок. При цьому, що ці канали ні до вимкнення, ні після вимкнення не займалися критикою влади. Вони займалися піаром свого власника і політичного патрона Порошенка і його політичної партії. Це правда. Це дуже погано. Я вважаю, що медіа не повинні піарити своїх власників. Разом із тим справедливо буду сказати, що медіа, які беруть участь в національному марафоні в межах своїх блоків, також піарять своїх власників. Це стосується каналу «Україна», який щодня піарить Ріната Ахметова. Стосується «1+1», який просуває також партію близьку до свого власника, як мінімум. Стосується «Інтера», який знаходить спосіб, уявіть собі, Фірташ зараз, та, але все одно знаходить спосіб піарити бізнес Фірташа. От. Четверта медіагрупа Starlight Media не попадалась на такому, тому я не можу тут нічого сказати. От. Чому саме Порошенко викликає у влади, у Зеленського, його оточення такі непропорційні, неадекватні реакції і бажання в будь-який спосіб, навіть шкодячи своєму іміджу, шкодячи, в принципі, цій цілісній позитивній картинці лідерів нації, займатися цією підкилимною внутрішньою боротьбою, я не можу зрозуміти. Мені здається, це щось з розряду, ну, тобто тут треба психоаналітикам працювати з цим, чому саме Порошенко запам'ятався Зеленському як така страшна небезпека, з якою він продовжує боротися саме зараз. От. І чому його союзники, в тому числі 1+1, які є фактично його союзниками, продовжують цю боротьбу, при тому, що сам Порошенко цієї боротьби не веде з початку війни. І якщо простежити за його каналами, то там загалом, окрім якихось окремих шпильок на адресу влади, критики влади немає. І вони прямо про це кажуть: ми владу не критикуємо. Я не знаю, чи так уже важливо зараз медіа взагалі не критикувати владу. Я вважаю, що якщо владу є за що критикувати, то можна критикувати просто конструктивно. Але ці, при тому, що їх б'ють,
фактично зв'язали собі руки в цьому плані. Чому при цьому треба їх викидати з мультиплекса і не давати їм мовити? Ну, не збагненно для мене. Чи це якась російська культура? Ну, я, чесно кажучи, я не люблю називати російським і радянським все, що мені не подобається. Та мені здається все-таки, що така зацикленість на внутрішній боротьбі, внутрішній цій жабо-мишодраківці, та при тому, що у нас є зовнішній величезний виклик, якому ми маємо протистояти, це якраз українська риса. На жаль, це риса української політичної культури, яку поки що ми не змогли собі подолати. Ну, Чорна Рада, да, Чорна Рада, вона так триває і проходить через сотні років, на жаль. Ну, але тоді колега мій має пане Отаре, серед трьох основних завдань, які поставлені перед Україною на шляху до Євросоюзу, одне з найголовніших завдань – це позбавити медіа впливу бізнесу і влади. От скажіть, в наших реаліях як цього можна досягти? Адже неможливо фактично медіа заробити самим, тому що ринок реклами, він і в кращі часи, наприклад, телевізор не окуповував. От. А в гірші, в воєнні, повоєнні часи ринку реклами фактично немає. Є тільки суспільне, яке, ну, має державний бюджет, бере гроші з державного бюджету і намагається утримувати незалежну позицію. І досить багато кроків, все-таки треба визнати, в суспільному визнано, зроблено для того, щоб воно було незалежним. А на містечковому рівні, так кожен, я навіть знаю в Луцьку, ресторатор, який розказує, що якщо ти не маєш медіа, то ти ніхто. І він утримує то одне, то друге, то третє інтернет-видання. Ну, тратить фактично копійки, найме там студентів, вони там перепощують якісь новини і вкидає десь там щось, що йому потрібно для свого бізнесу, заради того, щоб його там не зачіпали, або він десь там заробляв на комусь і так далі, і тому подібне. От як в наших умовах українських при бідності населення, яка не може донатити ЗМІ, зробити незалежні медіа більш-менш незалежні? Ну, ви все правильно сказали. Тобто, фактично, в теперішній ситуації, коли немає ринку, коли немає можливості заробити чесно, коли люди не мають грошей. І, ну, я вважаю, що вибір, чи пожертвувати гроші онлайн-виданню, яке ти читаєш, чи пожертвувати гроші на бронежилет за захиснику України, це не моральний вибір, тому що очевидно, що треба зберегти життя захисника, дати йому в руки зброю, допомогти йому, а вже медіа якось переб'ються. Разом з тим і медіа хочуть жити, так? Будьмо щирі, в Україні було набагато більше медіа, ніж Україна може прогодувати. Набагато більше. У нас були там щось 700 телеканалів на всю Україну, 1000 радіостанцій, ну окей, вони там потім пооб'єднувалися в мережі, та їх, можливо, стало менше. А про онлайн-видання я не кажу. Ми колись писали текст про тернопільський ринок, так тільки в Тернополі, по-моєму, 120 онлайн-видань. Про що йдеться? По одному онлайн-виданню на 2000 населення. От. Зрозуміло, що всю цю величезну кількість медіа Україна і в мирний час прогодувати не могла, і всі вони годувалися, власне, з дотацій своїх власників. Хтось, хто міг, годувався з джинси, ну і там, наскільки виходило з реклами. Тепер, коли власники стали біднішими, я не впевнений, що в Ріната Ахметова або там Фірташа будуть тепер гроші після того, як їхні підприємства поруйнували, у них будуть гроші підтримувати, дотувати свої медіа, які з'їдають десятки мільйонів доларів кожен рік. Та? Тобто я думаю, що реально ми стоїмо перед періодом, коли медіа в Україні стане набагато менше шляхом припинення їхньої роботи. Просто деякі медіа стануть неконкурентоспроможними, закриються, їхні команди розійдуться. Це буде дуже сумно. Альтернатива цього – перехід медіа під контроль держави.
Це ми частково зараз бачимо у вигляді національного марафону, який фактично є таким гібридним форматом державного контролю провідних найпопулярніших телеканалів під час війни. При цьому зрозуміло, що рано чи пізно державі доведеться платити, і вона вже починає платити за марафон Freedom, вже заплатили 165 мільйонів гривень за його виробництво, та російськомовний марафон. І, скоріш за все, доведеться платити і за марафон «Єдині новини», тому що фактично ці канали, які його транслюють, позбавлені будь-якої можливості заробляти грошей. Вони не можуть транслювати рекламу. Це зрозуміло, тому що весь цей марафон транслюється на всіх каналах, і якщо ви введете рекламу, то ви зразу почнете між собою конкурувати. Зараз не важливо, на якому каналі ти дивишся цей марафон, а коли там буде реклама, то зразу різко стане важливо. Інакше кажучи, держава. Чи держава може прогодувати всіх? В ситуації, знов-таки, коли треба вести війну, відбудовувати країну, годувати величезну кількість бюджетників, в тому числі на окупованих територіях, це ж подумайте, податків там платити не будуть, а платити зарплатню бюджетникам буде необхідно, в тому числі пенсії і тому подібне. Інакше кажучи, я думаю, що держава всіх прогодувати точно не зможе. І коли я чую зараз, а зараз багато такого є, коли медійники говорять, що от газети не мають як друкуватися, треба би то придумати, як би то державі допомогти медіа приватним. Ну, я можу тільки розвести руками. Вам треба війну виграти, чи вам треба газету не припинити друкувати? Якщо ваша газета закриється, це буде дуже-дуже-дуже сумно, вам доведеться шукати іншу роботу, напевно. Але якщо Україна не вистоїть у війні, то тоді всім доведеться шукати іншу роботу, життя, країну, не знаю що. Тому мені здається, що все-таки, хоч як це сумно, і я думаю, що кожен медійник, і ми з вами також, тримають в голові думку, що та, окей, нехай якісь медіа закриються, але не наші, тому що ми дуже важливі. Але мені здається, що треба змиритися з тим, що частині доведеться піти з ринку для того, щоб цей ринок в майбутньому зміг прогодувати тих, хто лишиться, і щоб вони були не повністю залежними. Ну, нота, звичайно, мінорна, але все ж таки ми не дамо шансу, сподіваюся, нашим окупантам просуватися далі. Тобто нам обов'язково треба перемагати, позаяк. Медійний ринок, він дуже сильно залежний від того, що ж відбувається в країні, адже це наш соціум, а ми його, так би мовити, колись тригери, колись лакмусові папірці, які говорять, що тут так, а тут інакше. Зрештою, по-різному може бути, але всі ми єдині в думці, що перемагати потрібно, і всі разом будемо це робити. Я нагадаю нашим телеглядачам і радіослухачам, що в нашому етері був головний редактор онлайн видання «Детектор Медіа» Отар Довженко. Я вам щиро вдячний за те, що ви дали ці коментарі. Дякую. Ну і слава Україні! Героям слава! Будьте здорові! До побачення! До побачення!